стільки сили, позитиву і завжди гарного настрою у героя, який вже є у нашій студії. Багато чого пройшов, зміг подолати безліч труднощів і продовжує йти далі. Отож, це Ігор Кирильчатенко, боєць Дніпровської бригади імені генерал-майора Олександра Радієвського Національної гвардії України, актор, режисер, керівник патріотичного театру «Артфронт». Пане Ігоре, дуже раді вас бачити. Дякуємо, що приїхали сьогодні до нас. Пане Ігоре, як вам служиться зараз? І ось ви казали вже, що з побратимами знайшли одразу спільну мову завдяки своїй харизмі, своєму характеру, гумору. Як хлопці взагалі, що зараз ви можете виконувати? Які обов'язки? Які, можливо, справи, як побут ваш влаштований? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що я вже і в Національній гвардії в 2014-му служив, потім в ЗСУ в 2015-му. Зараз виходить я знову в Національній гвардії, і я хочу сказати, я навіть пост робив, що зараз Національна гвардія – це дуже важлива структура в армії України. Тобто нас інколи плутають, там пишуть навіть під нашими постами «Слава ЗСУ», хлопці ображаються, ми ж НГУ. Я хочу сказати, що змінилася зараз Національна гвардія. Вони зараз не просто несуть там патрульну службу або на блокпостах стоять, вони реально воюють. Воюють поряд з ЗСУ і на передньому краю, і дуже добре воюють. Зараз прийшла така нова хвиля нових людей, які от в нашому батальйоні там 90% було добровольців. 90% – це так, дуже це, велика кількість. Люди самі прийшли, і вони такі зовсім вони інші. Вони вже і налаштовані патріотично, і хочуть зробити справді щось для України. І роблять. І гинуть за Україну, і дуже шкода, зараз великі втрати поніс наш другий стрілецький батальйон, Дніпро-1 називався. Тому і поранених багато. І зараз формується новий батальйон оперативного призначення, Дніпро-1 буде, він обіцяють, що буде і механізований вже, тобто буде багато. І люди підготовлені підуть, так? Ну, більше люди, і наші ж, костяк буде із наших старічков, скажімо так, але набирається новий, так. Молодь, гвардія наступу. Ось саме зараз ми звідусіль чуємо, що це справді той проєкт, який дасть можливість українцям відчути силу, справжню мужність, які будуть готові наступати. Тобто це вже інший напрямок, який Україна на себе взяла. Він дуже відповідальний. А з приводу цього напрямку, скажіть, будь ласка, от як зараз відбувається підготовка? Чи багато людей вже набрано? Можливо, є якісь дані, відомості? Ну, я даними такими точно в мене немає їх. Я бачу їх, ми зараз, ну я ж в лікарні, я бачу, як вони проходять комісію, тобто є тобто, молодь, дійсно, тобто штурмові бригади. Ну, і я задоволений, що люди йдуть. Тобто, люди йдуть, і це ж все Національна гвардія. І саме головне, як хочу сказати, чому змінилась Національна гвардія ще? Тому що багато, усі добровольчі батальйони, майже всі, крім, може, правого сектору, вони ж всі перейшли до Національної гвардії. Тобто і Донбас, і Дніпро-1, виходить. І нові, які формувалися, той же батальйон «Свобода», це дуже потужний батальйон, добровольчий, але він теж при Національній гвардії. Вони ще з Києва почали, там, ну, такі. Ми з ними просто поряд працювали на одній лінії оборони, тобто дружилися. Ну, це таке братерство саме Національна гвардія. Ви, ось як людина така от творча, яка завжди з мистецтвом у серці, ви постійно працювали над тим, щоб показувати саме те, що є. Щоб проносити через себе, через свою душу, через своє серце ті події, які були ще з 2014 року. І ви весь час ось таким чином працювали, а потім пішли до лав вже Національної гвардії, так, воювати. Ну так, спочатку не до Національної гвардії, тому що в мене я інвалід війни, я знав, що мене через військкомат не будуть, повістка мені не прийде, тому я пішов до Яроша, українську добровольчу армію. І вже через місяць, коли була можливість, то я вже перевівся в Дніпро-1. Ну, а Дніпро-1 – це другий батальйон при
частині 3036 Дніпровської бригади імені так. Олександра Радєвського. Так, і зараз ось все одно, як би там не було, але артистом ви залишаєтесь і завжди були. Це мій позивний. Так, це мій позивний. Я так і залишаюся. Зараз, до речі, дуже багато артистів воюють. Ну, з початку повномасштабної війни. Тому я навіть хотів змінити позивний. На Шекспір. Мене так іноді називали. Там був у нас майор, який хотів Шекспір. Але потім мені сказали, що позивні не можна міняти. Тобто це якби дуже погано. Тому я, в принципі, залишився артистом. Та артисти, ну і Шекспір, і всі інші. Справді, ми зараз бачимо ті світлини, які є у вас. Ви трошки можете розповісти саме про них, так? Ну, це саме початок, коли я повернувся у 15-му році. Це моя режисерська робота, я там і режисер, і актор, і ведучий, і автор сценарію. Це концерт був «Ангели тебе оберігають», АТО називався, АТО «Ангели тебе оберігають». Це такий був дуже потужний концерт, гарний. Це зараз от перша вистава, яка була про війну, перша вистава в Україні про цю війну, про АТО, але все-таки це про цю війну. Продовження просто зараз так, вже повномасштабне. Так, це по творам тоді мого побратима Бориса Гоменюка, який, до речі, десь невідомо де, чи в полоні, десь пропав безвісти. Немає про нього відомостей, десь під Бахмутом зник. Що я хочу сказати, всі ці вистави, ми, ну, і концерт, ми намагалися достукатися до українців, до що війна є, війна продовжується, що ви розумієте, що цими виставами ми намагалися сказати, що щось буде далі. Нам казали, що ці вистави, вони, знаєте, коли час вже пройшов, 14-15, коли вже там ближче, сказали, що ці вистави нікому не потрібні, скоро все закінчиться, скоро вже нічого не буде. Навіть були деякі люди, які казали, що нам навіть пам'ятник поставлять тим захисникам, сепаратистам, і нам двійний такий пам'ятник. Були такі люди, які сказали, що... І тобто такі... ви зіштовхнулися з таким абсолютним так, непорозумінням? Ну, по-перше, сказали деякі люди, що такі вистави, вони не приносять прибутку, що на них приходять такі ж, як і ми, які дуже мало залишалося тоді вже і волонтерів, і, ну, от, і вони нікому не потрібні, що скоро все закінчиться. Тому я пішов у вільне плавання, і в мене свій театр, зараз Патріотичний театр «Арт-фронт», я також тобто, продовжив ставити вистави. А пане Ігоре, а зараз як в цьому театрі виходять якісь вистави? Чи маєте ви можливість хоча б якось долучатися? Адже служба забирає увесь час. Ну, тут... Я долучаюся, я керівник проєкту. Ми перед самою війною ми виграли нову постановку, «Полон» називається. Це про теж по книзі мого побратима, який був піаністом на Майдані, пішов добровольцем прямо з Майдану. Він воював в батальйоні «Донбас», і під Іловайськом вони попали в полон. По його книзі ми виграли, в нас друге місце було по рейтингу, але нам потім сказали, що фінансів не буде, всі фінанси йдуть на армію. Зараз до нас знову вони звернулися. На жаль, я не можу приймати участь як актор поки що, але я там залишився керівником проєкту. Зараз актори практично набрані, але режисер у нас змінився, у нас команда помінялася. Ми розмовляли з Українським культурним фондом, ми змінили сценарій, тому що зараз дуже багато полонених, скажімо так, з того ж Азовсталі. Ми хочемо підняти пласт не тільки 14-го року, а і проблеми цих полонених, проблеми зниклих безвісті, щоб люди не забували, що люди знаходяться, що бійці знаходяться там в полоні. Тому ми продовжимо цей проєкт. Поки що я тільки керівник, але режисер хоче бачити мене як актора. Він сказав, що навіть якщо я кажу, я не дуже там ходжу зараз після бойової травми, він каже, я готовий тебе чекати, я готовий тебе навіть в колясці вивезти, тобто будеш так грати. Тобто є такий хід. Подивимось, як буде. Там зараз на трьох акторів. Ну, поки що задіяно троє, так? Троє. Троє акторів. Головного героя поки що немає. Тобто головний герой чекають це піаніст, ну, чекають на мене, або ми дійсно візьмемо. Тобто, але я керівник цього проєкту, я залишаюся в цьому проєкті. Я думаю, що цей проєкт відбудеться, тому що дуже важливі питання там підіймаються.
Ну так, а чи буде там, чим завершено буде? Справді, чимось тим, щоб надихало українців, так? Адже ми розуміємо, що в полон, і взагалі все, що пов'язане з полоном, це такі жахливі переживання, які, можливо, не всі можуть витримати. Ось як буде це побудовано? Наскільки ви будете трошки адаптувати, чи ні? Чи це буде справжня історія, яка... Справжня історія, вона документальна, вона справжня, по справжнім подіям. Як і все, що ми ставимо, так, вони докудрама, документальна драма по справжнім подіям. І я хочу, щоб глядачі теж були, тобто, щоб не було, вона називається вистава без бар'єрів. Тобто бар'єрів не буде між глядним залом і сценою. Я хочу, щоб кожен глядач відчув себе теж в полоні, щоб вони через себе це пропустили, зрозуміли, як це тяжко. Але закінчиться все, звичайно, хеппі-ендом. Так, як і було. Він тоді звільнився, їх визвали з полону, їх обміняли. І, в принципі, звичайно, це буде хеппі-енд. І ми ведемо все до того, в кінці ми будемо наголошувати на ці цифри, які зараз замовчуються, дуже скільки людей в полоні. І ми будемо наголошувати, щоб Червоний Хрест, ми будемо співпрацювати з Червоним Хрестом, щоб велись якісь перемовини і щоб цей обмін відбувався, щоб визволяли наших людей. Привчайтесь, будь ласка, чаєм, пане Ігоре, ми далі будемо спілкуватися. Справді, дуже ви талановитий, от ви вмієте ставити, вмієте бачити, вмієте зробити. Навіть я б хотіла зараз повернутися до моновистави вашої, коли ви один, ви розробили таку історію, яка, хто бачив, ніхто не залишився осторонь, і всі переживали разом з вами. Ось і та тінь, яка була, і ви оце все показали настільки сильно. Чи будете далі продовжувати цей проєкт, і що з ним зараз? Він на паузі, поки мене немає, це моновистава, звичайно. Так. Я вже нікого не введу замість себе. І там, звичайно, на колясі я не вийду і з ціпочком не вийду. То він поки що на паузі. Але ми його подавали теж на грант. Ми хотіли, щоб він поїздив в Україну. Це ж ми в Дніпрі тільки показували. Ми хотіли, щоб і планувалося разом з автором, щоб і автор їздив з нами, і психолог військовий, щоб там був такий дуже цікавий проєкт. Ми хотіли, щоб всією Україною поїздили. На жаль, зараз це неможливо. Але він обов'язково буде. Я планую, що це не разова вистава. І для мене вона дуже знакова. Звичайно, тут взагалі моновистава. Ви розкрилися просто настільки сильно з усіх боків, і як режисер, і як постановник, і як актор. Ні, це не моя. Не це Вікторія Чернова стала. Чернова ні. Стала. Це велика заслуга Вікторії Чернової, це режисерка. Я шукав, до речі, мужчину на цю постановку, а знайшов жінку, і вона вийшла зовсім з іншої точки зору. Вона поставила як жінка, як мати. І там все, що я кажу, всі її спогади про бабусю, про маму, про Україну. І все вийшло. Так же само, як я шукав художника по пісочній анімації, я хотів, щоб руки, це моя задумка була, щоб руки були, які малюють, тому що людина втратила руки, і оці його спогади малювалися руками. Теж шукали, щоб чоловічі руки були, але ми знайшли жінку, то так вийшло. І все одно, це як від жінки, і від як України, і це вийшло. А пісочна анімація там просто неймовірно вона Катерина вписалася, Дзюба, настільки добре. Дуже талановита художниця пісочної анімації. І музика, і супровід, і усе, що потрібно, все воно повинно бути. Це все заслуга режисерки Вікторії Чернової. Моя ідея, мої всі там деякі там коригування, але це все режисерка. Треба працювати в команді, мабуть, так, для того, дуже щоб важко, будь-яка дуже робота. Дуже важко бути режисером. От якщо концерт, це можна, вийти в зал, подивитися, а самого себе треба зі сторони дивитися, ти не зможеш, або це вийде зовсім інша вистава. Як вас побратими сприймали з таким вашим справжнім, так, вашим мистецьким баченням? Адже ви все одно ж по-інакшому обов'язково, дивитесь. Обов'язково. Я свою місію бачу, я не професійний воїн, розумієте? Але моя місія була в тому, що я якраз підіймаю бойовий дух гумором. Всім. Я там вигадував таке, що там от є відео, так, якщо ви дивилися, там, там смішні, в тіктоці, взагалі... Оту бабу Надю я придумав, правда мені сказали, то я з ціпочком пришкутельгав, що я тепер, то не треба було бабу Наді парадірувати. Ніхто не знав, що тут є, то я в погреб заглянув до них, платочок знайшов, то щось одягнув,
І я вже їх розумію, а ніхто не зрозумів, що це дійсно. Поки вже не вийшли, з бородати, ну все одно. Там є друга серія. Баба Надя вже там, вона вже на гітарі грає. Третя серія не вийшла, мені хотілося, щоб баба Надя з кулеметом вийшла. Дуже чекали, я вже приготувався, а вони не нападають і не нападають. Я хотів, щоб баба Надя ще з кулеметом вийшла, то було б дуже... Там, це позитив, це без гумору не можна, розумієте? Це от наша українська. Ви навіть у тій виставі незламний, там вже не все так погано. Там от завдяки чому людина не опустила рук, не маючи рук? Завдяки цьому нашому українському корінню, завдяки гумору нашому українському. Та ми там на фронті завдяки цьому і виживаємо. Через гумор, все через прикольчики, якісь там туди-сюди, навіть пісню. Тобто, те, що я написав, переробив, тобто, «Батько наш Бендера», я переробив на нашого комбата, «Батька наш Береза». Вона ж теж з гумором. Тобто, і кліп навіть, який я... І пророчі слова, про тоді ще було написано, про Путіна в Гаазі, що чекають, тобто, там в пісні були вже, бачите, воно все збувається. А митці бачать і відчувають усе, звичайно, звичайно. Такий ваш склад. Ви інакше не можете, і ви так і будете жити, і в майбутньому також. От зараз, які є зараз думки, до чого спочатку прийти? Ну, от я розумію, що війна і усе, що зараз з вами, як відбувається зараз ваша реабілітація і все інше. Але все ж, мабуть, ось той творчий ваш потенціал, він не дає вам можливості заснути спокійно. Ви, мабуть, постійно в роботі і думаєте. Звичайно, я думаю, я і з режисером спілкуюся, і з командою. Там нова команда набрана, хтось із старої команди залишився, ті, що незламно працювали. Ми пропрацьовуємо все. Там нам вже ж прислали, щоб ми змінили. І команда змінилася, і режисер змінився, і акторський склад зміняв. Ми повністю переписували все по-новому. Зараз чекаємо результатів, що нам скаже критики, ті, що там будуть оцінювати наш уже новий проект. Тому що він новий, але він кращий. Він вийшов навіть краще. Зараз ми підіймаємо дійсно важливі проблеми. Зараз, бачите, дуже багато почало і фільмів зніматися, і вистави ставитися, всі такі патріоти стали. А колись ми були тільки одні, коли розпочинали, і всі нам казали, та що ви таке ставите, там, що вам мало там. Ну, ми пам'ятаємо, ви ж до нашої студії приходили якраз з людиною, яка ніколи не втрачала нічого, яка, маючи усе, втратила, а потім він без рук навіть, але зміг зупинити усе, що відбувалося на його шляху. Ті всі незгоди, оті всі невдачі, оте все. Я пам'ятаю, як він пив чай і взагалі спілкувався, і з гумором до всього ставився. Це просто надзвичайно сильні люди, яких один раз побачивши, не забудеш ніколи. Ну, Олександр Терещенко, він зараз в Литві, він зараз допомагає армії, чим може. Він туди і машини приганяє, і гуманітарку, тобто він теж не зупиняється. Його війна застала в Харкові, він був якраз в операції, йому там чи протез робили, от, і він потім в Дніпро він переїхав. Сім'я ж його з Миколаєва, вони теж там попали під обстріли. Тобто вони так от виїжджали там по чуть-чуть, тобто якось... Але він звідти, він теж не сидить і не просто споглядає, він звідти допомагає. От такі люди, бачите, тобто, ну, всі повернулися. Тобто от автор, який зараз ми взяли, він теж зараз воює, Ігор Михайлишин. Актор планувалося на двох акторів, на мене і на Олега Шульгу. Олег Шульга зараз теж на фронті. Перший автор, по якому ми поставили «Війни немає», виставу цю, він тут зник безвісти. Всі повернулися на фронт. Другий автор, комедія була у нас «Пригоди небравого Яка Шрамка», Віталій Запека, він теж воює, теж десь там під Бахмутом. Тобто всі, бачите, тобто, ну, продовжують боротьбу. Ну так, справді, коли дивишся на цих сильних, просто незламних, мужніх людей, розумієш, що треба бути і самому таким сильним, так? Треба все робити, де б ми не були, але все одно намагатися робити те, що ми можемо. Ось так, тільки так ми зможемо перемогти. Тільки згуртувавшись і тільки маючи таку сильну волю, силу духу і витримку. І тільки так буде перемога в Україні. От зараз ви помітили, що люди змінилися, от українці? От зараз помітив.
Мені, ну, я і радію з цього, але мені шкода, що вони раніше не змінилися. От, можливо, було... цього б не було б так, такої жахливої можливо. Трагедії, як зараз. Але я радію. Взагалі люди змінилися, країна змінилася. Я думаю, що після нашої перемоги, ну, звичайно, з великими втратами, але Україна виграла від цього. Знаєте, в чому? Можливо, так не можна казати, але я знаю, що це все, що не робиться, на краще робиться. Світ дізнався про Україну. Вона вже не путає з росіянами, вже розділяє. І після нашої перемоги буде відродження, велике відродження України. Я в це вірю, я це знаю, що так буде. Ось такий незламний Ігор Крильчатенко. Дуже дякуємо, що прийшли до нас. Хочемо побажати вам сил, міцності, здоров'я побільше, щоб все стало на свої місця, відновилося, дякую. Щоб ви добре себе почували. І ще дуже нас радували своїми виставами, моновиставами, такими сильними, які були вже раніше, які ще будуть, і будуть ще краще, я в цьому впевнена. І нехай все буде добре. А ми дякуємо вам, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у Ютубі, підписуйтесь і пишіть свої коментарі. До побачення.